57-ма сесія міської ради, 46 депутатів присутні. Через карантин засідають просто неба і втретє голосують не кнопками, а піднятими руками. Цього разу порядок денний складається з 8 блоків питань. Спершу два звернення до Верховної Ради, одне – прохання заборонити рекламу цигарок у місцях роздрібної торгівлі, інше – про податкові пільги для ФОПів. Просять нас звернутися до Верховної Ради на законодавчому рівні звільнити їх від обов'язкової сплати єдиного соціального внеску, скасувати обов'язкову плату для ФОПів протягом 2020 року. Проєкт рішення у вас є. Є утримались хто? Немає. Є хто проти? Теж немає. Прошу підтримати, шановні колеги, прошу підтримати. Далі до фінансових питань про стан міського бюджету звітує директор департаменту економіки Володимир Міллер. Ми перший квартал закінчили із позитивним сальдо, виконання плану по доходам бюджету 140 мільйонів. За квітень місяць всі ми ці плюси, все це перевиконання ми з'їли, тому що за квітень місяць ми маємо недовиконання бюджету 226 мільйонів гривень. Таку ситуацію Володимир Міллер пов'язує з карантином та податковими послабленнями для підприємців. Але попри це наступний крок депутатів – голосування за ще більше зниження податків, яке стартує 1 січня наступного року. Зменшити та встановити ставки земельного податку та орендної плати на землю по деяких землях житлової та громадської забудови. Для земельних ділянок понад 0,9 га в розмірі 10%. Діюча ставка з 1.07.2020 року 12%. Зменшити і встановити ставку земельного податку та орендної плати за землю для об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування для земельних ділянок понад 0,9 гектарів у розмірі 3%. Іншим 2,3%. Діюча ставка по земельним ділянкам понад 0,9 гектарів з 1.07.2020 – 12%. Для паркінгів встановити ставку 1,5%, раніше було 3%, для автостоянок залишити 3%. Жваві дискусії виникали через питання земельних податків та орендної плати. Ці два рішення, 2,8 і 2,9, вони підвищать платежі за, ну, за землю, земельний податок. Всі, у кого земля не оформлена, або не внесена, або не відповідає коду КЦВЗ, то вони платять або 12, або 10%. Достатньо важко подати навіть документи на реєстрацію. Ми спочатку підняли орендну плату до 12%, тобто саму кришу, а тепер робимо одолження, опускаємо на 2%. Ми не повинні голосувати за це рішення, так як воно опирається на рішення декабрські, які в свою чергу були прийняті з нарушенням норм законодательства. Принцип законности может установить только судебное решение. Пока такого судебного решения нет, мы говорим о том, что все решения, которые мы здесь принимаем, они являются законными. Спірні рішення депутати все ж ухвалили, потім віддали на приватизацію 5 об'єктів комунальної власності загальною площею 500 квадратних метрів. Далі у міста з'явився новий статут територіальної громади. Туди внесли 4 нові статті, зокрема бюджет участі та електронне урядування. Крім того, міські обранці затвердили грошову оцінку земель міста. Ця оцінка використовується для розрахунків земельного податку. Відтепер 1 квадратний метр дніпровської землі коштує 644 гривні. Замість 585. Також на засіданні вирішували, чи розглянути три петиції від мешканців Дніпра. Одну з них таки розглянуть. Петиція стосується підприємства «Потоки», яке забруднює повітря шкідливими викидами. А от двом школам, які просили утеплити фасади і замінити вікна, депутати відмовили. Наступна чергова сесія міської ради відбудеться 24 червня. Юлія Бублик, Оля Василець, новини 9 каналу.